Твій шлях поліцейського і пожежника в Кропивницькому презентували освітній дитячий проект «Твій шлях». Ця програма покликана створити потужний просвітницький молодіжний рух і допомогти дітям обрати майбутню професію рятувальника, правоохоронця чи поліцейського. Кропивницький стане першим містом в Україні, який запустить цей пілотний проект. Детальніше в сюжеті. Вивчати майбутню професію ще зі шкільної парти. У Кропивницькому вперше презентували освітній молодіжний проєкт «Твій шлях», який має на меті популяризувати серед молоді професії правоохоронця, поліцейського і рятувальника. Таким ідеологічним підтекстом цієї програми створити людину майбутнього. Дати їй ту важливу зброю, ідеологічну зброю, фундаментальну, яка буде її стратегічною позицією. Втім, цей проєкт не просто про професію. Починаючи вже з 11-13 років, діти зможуть не лише обрати майбутній шлях, а й набути практичних корисних навичок поліцейського, рятувальника та волонтера. Зокрема, навчатимуться, як діяти у надзвичайних ситуаціях, а в разі необхідності – стати на захист держави. Цей проєкт направлений на усвідомлене отримання дітей професійних знань, кваліфікованого, як то кажуть, навичок, кваліфікованих навичок в учбових центрах цих підрозділів, для того, щоб діти не тільки теоретично знали, як що робити під час надзвичайної ситуації, але й могли фахово, коли виростуть, звісно, фахово в волонтерських засадах стати пліч-опліч з нашими захисниками. Кожна вікова група матиме окрему програму навчання, яка буде реалізована у три етапи – ознайомлення з професією, занурення та відпрацювання теоретичних знань на практиці. Спільні дії для реалізації програм та проєктів, спрямованих на отримання громадянами України спеціальних знань для попередження і подолання наслідків від надзвичайних ситуацій, гуманітарних криз або конфліктних ситуацій, сприятимуть підвищенню рівня обізнаності та забезпечення прав людини. Зокрема, допомагатимуть вирішенню соціальних проблем на регіональному та державному рівнях. Подібну програму в Україні презентували вперше за підтримки Міністерства внутрішніх справ. В кожному місті України повинні бути люди місцевого самоврядування, в першу чергу, разом з правоохоронцями, які б змалку прививали до наших громадян повагу до закону, повагу до прав інших людей, повагу для учасників дорожнього руху. І кінцева наша мета – це щоб люди не гинули через порушення прав дорожнього руху, не тонули в річках. Відтак, сторони підписали меморандум про співпрацю по втіленню освітнього плану. Попередньо його запуск планують вже з початком нового навчального року. Як повідомили у міській раді, проєкт стане не лише доступним для жителів Кіровоградщини, а й для закордонних дітей, адже українською ініціативою вже зацікавилися у Словаччині. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».